кожної роботи є кучка дров у мене. А якщо вони є як живі, от тоді вже це мені повезло. Так пригадує один з найбільш пам'ятних відгуків про свою роботу майстер з різьби по дереву з Сєвєродонецька, що на Луганщині, Леонід Терещенко. Різьбярством чоловік займається з 70-х років минулого століття. Як з'явилося таке хобі, каже так. Появилися в магазинах роботи з Западної України всякі, різьба по дереву. І от почав щось пробувати, комусь подражав. Мені подобалося з деревом працювати, і справа десь на картинках підглядував. І впоследствии в мене розвиття пішло таке, що воображення своє. Найулюбленіші вироби творця – чорти, коти, собаки, козли та качки. Більше 20 таких фігурок встановлені по місту. Переважна більшість фігурок – легкий сарказм. Свої вироби майстер називає дітьми. Вони мені всі як родня. Я їх сам придумав, я їх шутко називаю, я їхній папа. І от коли на Сорочинці їдемо, я із квартири все загрузю при це, прийду переночувати. І в хаті так пусто і одиноко, от, понимаєте? От якось як якась потеря, як предав своїх дітей. Для виробів Леонід використовує гілки переважно сосни, потім їх висушує, очищає від кори. На одну таку роботу витрачає з півмісяця. Влітку працює на дачі, взимку прямо в квартирі. Допомагає Леоніду його дружина Зінаїда, яку він називає своєю натхненницею й музою. Мій совет і вдохновитель вона. Місті з мужем їздим. Разом з чоловіком їздимо до лісу. Підбираємо гілочки для таких робіт. Це першочергова заготівка. Її підготовлюємо, очищаємо кору разом з чоловіком. Очищаємо кору місті з мужем. Різьбярство – родина справа Терещенків. Свої знання батько передав сину Олексію. Разом працюють над героями витворів, які Леонід називає фольклорними. Своїми роботами прагне викликати позитивні емоції в людей. Сьогодні людей нічим не удивиш. А я трошки удивляю, мені це приємно. І люди сміються. Хтось кума свого, о, глянь, на Миколу похожий. Себе ніхто ще не взнав. Тільки Миколу, то кума, то сусіда бачив, а себе ніхто не бачив ще, не чую я такого. Леонід Терещенко – член Національної спілки майстрів України, є дипломантом міжнародних виставок. З 2011 року родина Терещенків – постійні учасники Сорочинської ярмарки. Їх роботи експонувалися у Франції, Англії, Іспанії, Португалії, Японії.